Спасибо большое, ребята, за такие сбросики. Одни из лучших, которыми мы пользовались. Очень-очень хорошая. Очень хорошая. Как ты что? Нет, ошивался там. О, прямо так. О! Ха-ха-ха! Ще прийде час, коли вдома буде свято. Коли за столом уся сім'я то. Коли ми не будемо чекати час, коли вдома буде свято. Ще прийде час, коли вдома буде свято. Коли за столом уся сім'я то. Коли ми не будемо чекати час, коли вдома буде свято. Вийде гори з кожної хати, забуде назад дорогу. І кожен день буде свято, дома в будь-яку погоду. Як ляжу у ліжко спати, вночі не збуде тривога. Молитимемось не від страху, а просто бо вірим в Бога. Прийде час, і вщухне буря в небі, розвіється дим. Прийде час, коли цей світ не буде до нас таким злим. Пройдуть час, ці смутні геть забудем, ці страшні сирени. Ще прийде час, коли вдома буде свято. Коли за столом уся сім'я то. Коли ми не будемо чекати час, коли вдома буде свято. Ще прийде час, коли вдома буде свято. Коли за столом уся сім'я то. Коли ми не будемо чекати час, коли вдома буде свято. Ще прийде час, коли вдома буде свято. Уся сім'я то, коли ми не будемо чекати час, коли вдома буде свято. Час, коли вдома буде свято. Коли за столом уся сім'я то, коли ми не будемо чекати час, коли вдома буде свято. Від імені всієї штурмової роти 710-ї бригади, яка знаходиться в околицях Бахмута і тримає рубіж, і від мене особисто хочу подякувати всім, хто долучається до збірки. Особлива подяка Олі Шелконові, Віка Британ, Владу Руденко, Олександру Волошину, Тамарі із Манхейма, всій родині Хертель, Тані, Мартіну, Штефану, Ірині та Володимиру. Без надійного тилу немає надійної передової. Дякую вам за допомогу. Слава Україні! Героям слава! Дякую! Дякую!